Тернопільські флорболісти із клубу «Вікторія» здобули перше місце на чемпіонаті України, який проходив у Львові. Крім того, деякі з них вибороли особисті нагороди. Зокрема, Максим Макар отримав звання кращого гравця півфіналу у категорії U14, Ярослав Пасєка – кращого бомбардира України у категорії U12 та Артур Лівень став кращим воротарем України у категорії U14. Фінал був надзвичайний. Два періоди по 15 хвилин чистого часу завершили з рахунком 0-0. І перейшов час в овертайм. І залишається 4 хвилини до кінця, і наші ворота потрапляють в штангу. Це, можна сказати, Бог нас просто помилував. А потім за хвилину 0,4 секунди до кінця Макар Максим забиває з передачі Пасєки Ярослава, і ми перемагаємо кубок U14. Команди в категорії U12 їх було 8 команд, в категорії U14 також було 8 команд, і в категорії U16 – 3 команди. На протязі 3 турів вони боролися за те, щоб вийти у плей-офф фінал чемпіонату України. І у місті Львів цих вихідних відбувся фінал, і тернопільська «Вікторія», клуб, який представляє наше місто в чемпіонаті України, в U12 вийшли з першого місця, набравши 36 очок, і в U14 вийшли з 4-го місця, набравши 18 очок.